Вони озброєні до зубів. Їхали і летіли до в'язниці у північно-мексиканському штаті Нуево-Леон. А потім упродовж 5 годин, як кажуть офіційні джерела, використовували смертоносну силу. Тринадцятеро людей загинули, близько десятка зазнали серйозних поранень під час бунту у мексиканській в'язниці. Іскрою, що спричинила повстання, стала смерть одного з ув'язнених. За лічені хвилини ситуація вийшла з-під контролю охоронців. Одного наглядача зеки вбили, кількох узяли в заручники. Аби покінчити з бунтом, до в'язниці відрядили посилені наряди поліції, та до повстання вже приєдналися ще 2,5 сотні арештантів. Копам знадобилося кілька годин і зброя, аби повернути контроль над в'язницею.